Салям алейкум, доброго вечора. Це програма «Ахшам». Триває прямий ефір на телеканалі АТР. Мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гості цієї ефірної години. Це Максим Розумний, політичний експерт. Пан Максиме, доброго вечора. Вітаю. Власне, розпочинаємо ми із подій, які відбувалися сьогодні біля стін парламенту. Поліція, власне, відкрила вже кримінальне провадження за фактом завдання правоохоронцям внаслідок сутичок під Верховною Радою. Мітингувальники, які брали участь у сутичках під Верховною Радою, приїхали, власне, із Закарпаття, щоб зустрітися зі спікером Андрієм Парубієм. Це одна з версій того, що відбувалося. Їх близько 50. Про це одному з українських видань повідомив народний депутат Семен Семенченко. За його словами, вони хотіли обговорити відставку президента Петра Порошенка. Володимир Парасюк, також народний депутат, який став очевидцем сутичок, підтвердив, що мітингувальники, цитую, хотіли, щоб Парубій поставив на голосування питання про імпічмент Порошенка. На уточнювальне запитання, хто був серед мітингувальників та чи представляли вони якісь політичні сили, Парасюк відповів, що це були як мешканці наметового містечка, так і приїжджі з Києва, Львова, Закарпаття. Крім того, представник політичної партії «Рух нових сил», яку Антон Геращенко звинуватив у підготовці провокації під Радою, Юрій Дерев'янко у коментарі «Українській правді» заперечив причетність партії до сутичок. Власне, повідомляється, що унаслідок сутичок, які сталися під Верховною Радою, постраждало 14 правоохоронців. Я вже зазначила, власне, що поліція відкрила кримінальне провадження за фактом завдання травм силовикам, і 9 людей, за останніми даними, власне, були доправлені до відділків поліції унаслідок тих подій, які відбувалися сьогодні біля парламенту. Ну і, власне, пане Максиме, з цього хочеться розпочати нашу розмову. Зрозуміло, що почався пленарний тиждень, але чому саме на сьогодні припала, знаєте, ось така ескалація біля парламенту? Ну, є ніби кілька чинників такої ескалації, на мою думку. І всі вони лежать в політичній площині. Очевидно, йдеться про загострення конкуренції серед політичних сил і до вчасних виборів не так далеко залишилося, і вперто ходять чутки про дочасні вибори. Тому всі претенденти на будь-які владні повноваження, в першу чергу йдеться, очевидно, про політичні сили, які претендують на місця в парламенті, вони активізувалися. Якщо говорити про радикальну опозицію, ну, з тієї частини, яка ніби вважається патріотичною, тобто є опозиція антимайданівська, а є опозиція ніби як майданівська. Ось ця частина опозиції, вона після депортації Михайла Саакашвілі, очевидно, повинна довести свою спроможність і про те, що вона не втратила запалу і, так би мовити, на щось претендує в українській політиці. Очевидно, що сьогоднішні події з цим так само пов'язані. А чи втратиться цей запал упродовж пленарного тижня? Чи слід чекати, власне, що із власне перебігом подій у парламенті так само будуть якимось чином розвиватися події біля стін Верховної Ради? Чи можуть повторитися якісь сутички? І чи може, знову ж таки, ті настрої, які, власне, є у наметовому містечку, а, до речі, чимало лунає критика якраз щодо того, що є площа Конституції, яку можна зайняти і, власне, там проводити свої акції, не займати вулицю Грушевського. Чи зміниться якось ситуація із цим мітингом, який фактично від жовтня біля парламенту? Ну, це прогнозувати насправді складно, тому що, як правило, такі речі, вони відбуваються, як загострення мається на увазі, чи якісь інциденти, вони трапляються не сплановано, не передбачувано і випливають із тактики, скоріше тактики, ніж стратегії тих політичних сил, які сьогодні в цьому зацікавлені. Тому сказати, напевне, важко. Можна лише передбачити, що це буде пов'язано з порядком денним Верховної Ради, з питаннями, які будуть обговорюватися. Поки що таких вибухонебезпечних питань я, чесно кажучи, не бачу. Як ви гадаєте, яка подальша доля політичної сили «Рух нових сил»? Ми, власне, вже згадали про процедуру реадмісії Михайла Саакашвілі, власне, про те, що його прибічники, власне, і соратники започаткували ці протестні акції біля парламенту. Яка, власне, яка політична перспектива цієї, власне, сили і як на це можуть вплинути ті події, які відбуваються і під парламентом у тому числі?
Ну, з одного боку, очевидно, що під цей політичний проект, оскільки про якусь розбудовану і стабільну політичну силу говорити поки що складно. Отже, під проект були залучені певні ресурси, під проект були актуалізовані і мобілізовані певні політичні фігури, от названі вами народні депутати, зокрема. Тому сказати, що він десь цей рух нових сил десь подінеться з завтрашнього дня, очевидно, так сказати не можна, але є певні, так би мовити, нюанси, як то кажуть. Справа в тому, що до руху нових сил і до самого Міхеїла Саакашвілі накопичилось доволі багато претензій у представників інших опозиційних до Петра Порошенка і до чинного уряду сил. Нібито Міхеїл Саакашвілі, його рух нових сил недостатньо узгоджував свої дії, намагався, так би мовити, сконцентрувати на собі весь цей електоральний потенціал опозиційний. І на сьогоднішній день очевидно, що його соратникам, які залишилися в Україні, доведеться узгоджувати свої дії і, так би мовити, вливатися в більш широкий опозиційний рух. В тому числі, звісно, що з «Самопоміччю», з блоком Юлії Тимошенко, з «Батьківщиною» мається на увазі. Тобто, от я думаю, що перспектива найближчого часу – це знаходження цією політичною силою свого місця в загальному опозиційному русі. Переносячись, власне, з-під стін парламенту до сесійної зали, сьогодні народні депутати зрештою після досить довготривалого періоду часу внесли до порядку денного питання, власне, законопроект про створення антикорупційного суду. Як гадаєте, чому так довго зволікали? І чи свідчить те, що сьогодні це відбулося, про те, що якихось певних домовленостей досягнуто принаймні до моменту голосування у першому читанні? Ну, загалом історія навколо антикорупційного суду, вона більше пов'язана з нашими, так би мовити, зовнішніми відносинами, тобто з тиском зовнішніх партнерів України на чинну владу, на коаліцію, на президента. І йдеться, нагадаю, про те, що власне формування цього антикорупційного суду має відбуватися за участю зовнішніх, так би мовити, чинників. В тому числі люди мають війти в комісії від зовнішні спостерігачі. І мені здається, що все ж таки більше в контексті от зовнішніх переговорів, зовнішньополітичних переговорів лежало оце відстрочування і знаходження остаточного формулювання цих положень, про які йдеться. Від внутрішньополітичної ситуації, я думаю, що це меншою мірою залежить. От ви знаєте, якраз щодо того, власне, ви вже згадали дійсно про те, що міжнародна спільнота і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, вони, власне, чекали на те, щоб цей законопроект з'явився у сесійній залі, і народні депутати ще трохи раніше, вони, знаєте, поза студією говорили про те, що тут два варіанти. Або, власне, більшість піде на те, щоб задовольнити, власне, вимоги міжнародних інституцій, або все ж таки убезпечить себе, скажімо так, тому що, знаєте, часто жартують, що і у парламенті чимало клієнтів цього антикорупційного суду, але все ж таки дійсно зважувала на те, що вочевидь депутати все ж таки підуть на це для того, щоб задовольнити, власне, міжнародних партнерів. Але питання в тому, що якщо перше читання законопроект пройде, то до другого читання він може дуже суттєво змінитися шляхом поправок, розгляду у комітетах. І чи стане на момент другого читання, як гадаєте, голосів для того, щоб проголосувати цей законопроект? Ну, загалом, я думаю, що стане. Питання в тому, коли виникне це питання і коли воно може бути результативно вирішене. Тобто йдеться, очевидно, про певні політичні, адміністративні, економічні, в тому числі, оскільки задіяні справді фінансові структури і структури з певними економічними інтересами, в тому числі в Україні. Отже, економічні торги так само мають місце, очевидно, в кулуарах десь. Тому я думаю, що це питання в будь-якому разі результативно вирішиться, але яким буде остаточне формулювання, якою буде участь міжнародних чинників у формуванні цього суду, наскільки він буде незалежний від чинної влади. Ось це питання, воно, так би мовити, на терезах, на шальках сьогодні перебуває. І все ж таки Україна балансує на межі дефолту, і тому я думаю, що це станеться скоріше, ніж пізніше.
Знаєте, якщо подивитися взагалі на ту політичну картину, яка складається у парламенті, зрозуміло, що за президентський законопроект, звичайно, буде голосувати БПП, очевидно, і представники більшості Народний фронт. Хто ще може із фракцій, з політичних груп, представлених у парламенті, долучитися і віддати свої голоси за антикорупційний суд? Ну, загалом, якщо це буде такий законопроект і такі положення, які будуть задовольняти, зокрема, вимоги наших зовнішніх партнерів, я не бачу причин, чому б за нього не проголосували, ну, наприклад, «Самопоміч», яка приєднується в більшості випадків до, ну, ось цих, власне, до цього антикорупційного тренду, назвемо його так. Я думаю, що багато позафракційних можуть приєднатися, і в тому числі, до речі, якась частина з умовної, так би мовити, антипомаранчевої чи антимайданівської частини, там групи «Відродження», «Воля народу». Ну, я не думаю, що опозиційний блок буде голосувати за будь-які закони, які, ну, хіба що на індивідуальному рівні, які, от, власне, відображають цю постмайданні тренди, елементи зовнішнього управління і так далі. Ми вже з вами почали говорити про, власне, вибори, так само у контексті тих політичних подій, які відбуваються в Україні у 2019 році, зокрема про парламентські, і ви сказали про те, що не відкидаєте можливості того, що вони можуть бути дочасними. Які передумови ви зараз бачите для того, і за якої умови можуть вибори, скажімо, настати у нас раніше, ніж у 2019 році? Ну, загалом, якщо досі переважно розглядалася все ж таки версія про те, що дочасні вибори – це результат загострення внутрішньополітичної кризи, в тому числі, хоч це вже, так би мовити, моветон говорити про руку Москви, але вона реально існує в Україні, і доволі значні ресурси залучаються до того, щоб цю кризу в Україні внутрішньополітично спровокувати. Отже, все оберталося навколо цього, дестабілізації. То на сьогоднішній день з'являється нова, так би мовити, перспектива і новий чинник. З'являються голоси про те, що дочасні вибори могли бути вигідні теперішній владі, оскільки рейтинги опозиції, так би мовити, не зашкалюють, прямо скажемо. Найбільш рейтинговий опозиційний політик – це Юлія Тимошенко, яка не становить аж такої нової якоїсь загрози чинній владі і чинній коаліції. Тобто все ніби в межах контрольованої політичної ситуації. Тобто в нинішніх умовах, можливо, дочасні вибори не настільки вже і загрожують блоку Петра Порошенка. І Народному фронту важче говорити про рейтинги, так? Але, можливо, в них є свої якісь резони і свої розрахунки в цій політичній грі. Тому, звісно, що фактично за 1,5 роки до реальних виборів парламентських, до, власне, вчасних виборів, до чергових виборів, це дещо дивно і без зрозумілого порядку денного, зрозумілих програмних якихось настанов. Це виглядає досить дивно, але от в силу кон'юнктури політичної це може статися вже восени. Власне, якщо все ж таки парламентські вибори будуть відбуватися у 2019 році, то прем'єр-міністр Володимир Гройсман висловив, власне, своє бажання, що він планує брати участь у наступних парламентських виборах. Він, власне, про це заявив на обговоренні звіту уряду за 2017 рік із регіональними ЗМІ. На думку прем'єра, до наступних виборів треба ухвалити нову виборчу систему з відкритими партійними списками. Гройсман також сказав, що парламент ухвалив у першому читанні, цитую, непоганий закон, який може бути доопрацьований до другого читання. Власне, він додав, що потрібні подальші зміни в економіці, створення нормальної системи життя в країні, а це можливо за підтримки парламенту. Не уточнив пан Володимир Гройсман, чи балотуватиметься він самостійно, чи у складі якоїсь політичної сили. Власне, нагадаю нашим глядачам, що на парламентських виборах у 2014 році Гройсман пройшов до Верховної Ради за списком блоку Петра Порошенка. До цієї теми ми повернемося одразу, як долучимо Ярослава Тракало, речника Національної поліції України. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Ярославе, доброго вечора. Чи чуєте нас?
Да, доброго вечора, чую. Пане Ярославе, будь ласка, от за підсумками того, що сьогодні відбувалося біля стін парламенту, сутички, які ми спостерігали, яка, зрештою, інформація точна щодо того, скільки травмованих правоохоронців, скільки людей було доправлено до відділків, власне, і про те, за якою статтею кримінальне провадження відкрила Національна поліція. Прошу, слухаємо. Можу сказати, що за підсумками тих подій, які сьогодні були під будинком парламенту України, 14 правоохоронців отримали пошкодження різного ступеня тяжкості. Це і переломи щелепи, і носа, і в одного перелом ключиці, і чисельні гематоми, закриті черепно-мозкові травми. Декому допомога була надана на місці без госпіталізації. Ті, хто її потребували, були госпіталізовані. Також за підсумками цього конфлікту, який відбувся, було до територіального відділу поліції доправлено 9 найактивніших учасників, які були опитані, були встановлені їхні особи. За фактом цих подій поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу. Пане Ярославе, в якому стані, власне, наразі перебувають правоохоронці травмовані? Їх, скажіть, будь ласка, точна кількість – це 14 постраждали унаслідок сутичок, правильно? Абсолютно точно. Маємо 14 постраждалих правоохоронців. Щодо їхнього стану, то більш детальну інформацію будемо мати вже, мабуть, на завтра. Потрібно дивитися висновки медиків офіційні. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, от в контексті того, що сьогодні ми могли спостерігати біля парламенту, чи буде завтра посилена охорона урядового кварталу, зокрема будівлі Верховної Ради України? Оскільки йдеться про органи державної влади, про центр європейської столиці, там завжди присутні правоохоронці. Кількість їх завжди достатня, виходячи з тієї оперативної інформації, яку ми маємо. Немає потреби, наприклад, збільшувати присутність правоохоронців, якщо заявлені мирні акції протесту не виходять за рамки правового поля і проводяться мирно, як це заявляється. Але коли окремі громадяни задля якихось політичних дивідендів чи правильної картинки намагаються влаштувати провокації, коли вони кидають в поліцейських коктейлі Молотова і каміння шпурляють, тим самим створюючи небезпеку для оточуючих. Адже всі ми чудово розуміємо, що це центр столиці і там ходять не лише ті, хто беруть участь у мітингах, а є пересічні кияни, є гості столиці, є іноземні громадяни, можуть бути діти. То поліція завжди в таких випадках реагуватиме жорстко, захищаючи права всіх громадян і їхнє життя і здоров'я. Пане Ярославе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру, розповіли останні подробиці щодо тих подій, які сьогодні відбувалися біля парламенту. Ярослав Тракало, речник Національної поліції України, був з нами наживо телефоном. Повертаємося до розмови у студії. Ми, власне, перед включенням зупинилися на персоні Володимира Гройсмана, на його бажанні балотувати, власне, брати участь у парламентських виборах у 2019 році. І от хотілося б у вас, пане Максиме, запитати, як гадаєте, які амбіції має чинний прем'єр-міністр, тому що, якщо пригадати, зокрема, восени з'їзд Народного фронту, він там з'явився, і потім, знаєте, Андрій Тетерук, сидячи у цій студії, сказав, що не знає, кого, якби потім буде визначатися, кого буде підтримувати Народний фронт, якщо раптом пан Гройсман захоче долучитися вже як представник цієї політичної сили за Яценюка чи за Гройсмана, кому віддадуть свою перевагу. Ну, от як гадаєте, персона Володимира Гройсмана на парламентських виборах якою буде? З ким? Ну, на парламентських виборах, ви знаєте, сказати поки що складно, тому що, щонайменше є два варіанти. Це для будь-якого прем'єра, якщо ми згадаємо всю історію незалежної України, будь-який прем'єр, особливо який приходить в кризові моменти, так би мовити, згадаємо того ж Леоніда Кучму, період початку 90-х років і так далі, будь-який прем'єр, він претендує на значну політичну роль. Я не думаю, що Володимир Гройсман може претендувати на сьогоднішній день на посаду президента, з огляду на дуже значний рейтинг недовіри, який на сьогоднішній день фіксують соціологічні опитування, і з огляду на те, що він
вочевидь, буде відповідальним за досить непопулярні рішення і так звані реформи. Я говорю так звані, тому що в уявленні людей більшості реформи – це те, що приносить якесь покращення, а в нас такі реформи, які приводять ситуацію до вимог реальності, скажімо так. І тому Гройсман, мабуть, що повторить значною мірою долю Арсенія Яценюка, відповідального за попередній етап реформ, і розраховувати на таку всенародну підтримку і всенародну любов він, мабуть, що не зможе. Тому йдеться про значну роль в складі якоїсь політичної сили або, скоріше, навіть об'єднання. Тому Володимир Гройсман або, якщо йдеться про, так би мовити, вчасні вибори, тобто вибори, які відбудуться з відповідним терміном, зафіксованим в Конституції, може він сформувати, встигнути свою політичну силу. Якщо ні, якщо йдеться про дочасні вибори, буде формуватися, очевидно, якась центристська, прагматична, технократична коаліція, в яку можуть війти і Народний фронт, чи принаймні його окремі представники. Словом, і Володимир Гройсман з його нинішнім потенціалом політичного впливу, союзників, ресурсів, які він може залучити під цю діяльність. Тому я прогнозував би в будь-якому разі появу, якщо не нової політичної сили, то якогось нового політичного бренду. Якщо це буде навіть на основі Народного фронту, очевидно, якийсь ребрендинг має відбуватися. Знаєте, чимало ходило розмов щодо того, що у боротьбі, власне, за свої дивіденди, за електорат можуть об'єднатися Блок Петра Порошенка і Народний фронт, але ми бачимо, що, в принципі, дії зараз Володимира Гройсмана, якого ми так чи інакше пов'язуємо із Народним фронтом, так, вони досить, скажімо, ідуть, знаєте, в різнобіч із тією, скажімо, там, ідеологією або тими планами, які висловлює президент. Тобто Гройсман грає в свою якусь трошки гру. То чи є передумови для об'єднання політичної сили? Чи, знову ж таки, це буде не класично, знаєте, БПП і Народний фронт, як ми зараз бачимо, а окремі якісь депутати? Чи бачите ви передумови для того, щоб ця більшість, яка зараз є, згодом так само була представлена, можливо, в якомусь іншому ракурсі? Я бачу, принаймні, одне принципове питання, на основі якого оце розмежування, воно можливе. Про це багато говорять, про те, що Народний фронт – це середовище Народного фронту, який на сьогоднішній день, мовно кажучи, важко назвати партією, там є різні групи впливу, різні центри і так далі. Але це середовище Народного фронту, воно категорично виступає проти збереження нинішнього інституту президентства в Україні в його нинішньому вигляді. Тобто Народний фронт наполягає на тому, щоб зменшити роль президента всіма засобами, аж до того, щоб обирати його в парламенті і звести його до церемоніальних функцій. І я думаю, що Володимир Гройсман може бути не просто ситуативним, а таким стратегічним союзником в цьому питанні. І якась частина блоку Петра Порошенка так само може підтримати цю ідею, оскільки, можливо, не всі отримали ті дивіденди політичні, економічні і все інше, на які вони розраховували, підтримуючи чинного главу держави. І в якомусь новому розподілі активів політичних і економічних, всіх інших, якраз виключення Петра Порошенка як президента, як одноосібного лідера державного, може бути в інтересах цієї нової коаліції. Чи бачите, якщо ми говоримо вже про коаліцію, то, звичайно, і опозиційні сили так само хотілося б, власне, зачепити під час нашої розмови. Чи бачите ви можливість для об'єднання якоїсь опозиції? І от, зокрема, в контексті того, що Юлія Тимошенко наразі не втрачає свої рейтинги у принаймні, скажімо так, соціологічних опитуваннях у президентській гонці. От чи може це послужити, власне, поштовхом для того, щоб створити, знаєте, якусь таку потужну опозицію, яка згодом у парламенті може бути представлена не опозицією, а навпаки більшістю?
Ну, значною мірою український політикум, він розвивається все ж таки за якимись інерційними сценаріями, матрицями навіть. Так? Тобто можна починати з усіх опозиційних рухів, там, починаючи з України без Кучми і так далі, а можна ще раніше з директорії і гетьмана Скоропадського. Тобто на етапі, коли треба повалити, умовно кажучи, якогось лідера царя гори, да, тобто, скажімо так, всі об'єднуються дуже природним чином, підтримують один одного, розподіляють легко ролі і так далі. А після перемоги цієї опозиції об'єднаної вже, так би мовити, ділити владу дуже складно і, так би мовити, узгоджувати амбіції ще важче. Тому, мабуть, що всі вже пам'ятають цей сценарій, тримають його в голові і намагаються наперед прорахувати якісь варіанти, якісь кроки. Тому я думаю, що об'єднання можливе, але в тому випадку, якщо його не буде очолювати, ну, якось так прозоро і однозначно хтось один. Тобто об'єднання під Юлією Тимошенко, яка сьогодні є найбільш рейтинговим політиком опозиційного табору, знов-таки наголошую, промайданівської опозиції, не антимайданівської, в якоїсь своя гра і своя історія. Так от в цьому середовищі, якщо Юлія Володимирівна поступиться своїми амбіціями і піде на щось таке, знов-таки, говоримо аналогіями, на щось подібне до Канівської четвірки 99-го року, то цілком можна очікувати якихось гучне підписання якихось меморандумів, узгодження дій, може навіть спільних списків. В це легко доволі повірити. Якщо хтось, так би мовити, намагатиметься забити собі місце лідера і заявить про свої амбіції перемогти на всенародних президентських виборах, така коаліція, як на мене, опозиційна коаліція, така приречена на сьогоднішній день. Чи бачите ви в цьому опозиційному колі Міхеїла Саакашвілі? Тому що він висловлював після того, як, власне, потрапив до Польщі, вже він висловлював бажання повернутися в Україну, продовжувати політичну діяльність. Чи бачите ви в українському політикумі, можливо, вже в майбутньому місце для нього? Я можу припустити, що повернення Міхеїла Саакашвілі цілком можливе в тому випадку, якщо оця умовна помаранчева опозиція до чинного глави держави, якщо вона в якийсь спосіб переможе. Тобто, якщо вона набере більшість голосів на якихось парламентських виборах, чи строкових, чи дострокових, і почне формувати, так би мовити, нову політику, нову систему влади. В неї буде запит на якісь обличчя резонансні, які приваблювали б їхніх прихильників. В цьому випадку повернення, до певної міри навіть тріумфальне повернення Міхеїла Саакашвілі можна передбачити, але я думаю, що навіть в цьому випадку ніяких реальних повноважень в адміністративній владі чи будь-яких інших реального впливу на владу в Україні він не отримує, навіть від цієї коаліції. Він може бути і декоративним, так би мовити, забезпечувати її легітимність якоюсь мірою в інформаційному полі, але вже йому ніхто не довірить реальну владу і реальні ресурси. Ну і, власне, на кінець нашої розмови, звичайно, хотілося б згадати те, що завтра вже відбудеться чергова велика прес-конференція президента України Петра Порошенка. Виклики 2018, власне, під таким гаслом, з такою тематикою вона зазначена наразі. І як гадаєте, що буде найбільш запитуваним у президента і з боку журналістів? І, власне, чи може президент, власне, сказати щось нове? Ну, ви знаєте, те, чого раніше не було озвучено, і те, можливо, чого потребує суспільство? Ну, звісно, не можна виключати, що є, так би мовити, в запасі якась така заготовка ідейна, концептуальна чи навіть стратегічна, політична. Але я дуже низько оцінюю ймовірність того, що справді завтра ми почуємо якусь сенсацію, якусь ключову нову ініціативу. Я думаю, що президент, його оточення, його група, так би мовити, підтримки
вже всі інноваційні ідеї свої, так би мовити, озвучили. Очевидно, буде йтися про євроінтеграційний вектор. Мабуть, що на цьому буде зроблений наголос і, мабуть, що буде зроблено наголос на зовнішній підтримці України в війні з Росією, як заслузі президента. Можливо, буде якийсь новий струмінь, якщо його і очікувати, можливо, він з'явиться з точки зору економічної ситуації, якихось обіцянок, економічного покращення, якихось соціальних зрушень в Україні. Тому що все ж таки 2018 рік мав би бути вже не просто продовженням стагнації, а початком нового зростання. Пане Максиме, дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Максим Розумний, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин традиційно прямий ефір телеканалу АТР продовжить заман кримсько-татарського у викладі Шевкета Матулаєва. Згодом повертаємося до цієї студії. Залишайтеся із АТР.